економічного експерта Дмитра Снігирьова. Він з нами вже є на зв'язку. Пане Дмитро, доброго дня і вам. Вітаємо вас в етері четвертого. Доброго дня. Ми от аналізуємо рік президентства Зеленського разом з політтехнологом Петром Охотіним. Ну і про завтрашню прес-конференцію глави держави поговоримо. Як вам здається, от рік Зеленського в контексті війни на Донбасі? Там більше здобутків і просування? Чи ви бачите якісь інші тенденції у тому, що ми відкочуємося, ми відступаємо і Росія нас перемагає? Ну, по великому головним здобутком Зеленського є те, що йому вдалося відновити нормандський формат. І, власне, відбулася зустріч в цьому форматі в 19-му році. Але з іншого року, треба казати про те, що ті домовленості, які відбулися в рамках цього формату, вони фактично не виконуються. Навіть домовленості щодо обміну в форматі всіх на всіх. По-перше, під час нормандського зустрічі, скажімо так, Зеленський відійшов від пропозицій, які були закріплені в Мінських домовленостях. Мається на увазі, в нормандському форматі прозвучала теза обміну не всіх на всіх, а всіх верифікованих на всіх верифікованих. Це дещо інший формат. Це перше. Друге, розведення військ як такого не дало позитиву в моменті припинення військового протистояння. Так відбулося розведення в трьох пілотних районах. Але давайте подивимося, власне, на мапу військового протистояння на Сході. Наразі загострення локально відбувається якраз в районі другого пілотного розведення, мається на увазі Золоте. А це свідчить про те, що, власне, план врегулювання, який був запропонований Зеленським, мається на увазі просто перестати стріляти і домовитися з Російською Федерацією, він не працює. Третій момент, про що домовлялися, власне, припинення військового протистояння. На сьогодні зафіксовано приблизно 11 обстрілів. І знов-таки хотілося сказати, що в зоні, скажімо так, підвищеної уваги російських окупаційних сил саме місця пілотного розведення, причому як на Луганському, так і Донецькому напрямку. І варто зазначити, що ескалація напруги відбувається якраз напередодні якихось важливих зустрічей. Чи то в мінському форматі, чи то прийняття Верховною Радою України певних рішень, які би зрушили з місця ситуацію з урегулюванням конфлікту на Донбасі. Варто казати про те, що заяви Зеленського, що існує план Б у разі невиконання Російської Федерації взятих на себе повноважень, наразі не реалізовані. Ба більше того, суспільству не представлений цей план. Ми чуємо тільки заяви посадових осіб про те, що існує план Б і план С. Але конкретики його реалізації якими немає. Якими саме вони є? Так, звичайно, хотілося би про це чути. І знати, аби комунікували із суспільством якось трохи заздалегідь, перш ніж ставити підписи на різних документах, це я так натякаю на той протокол, який підписав Андрій Єрмак. Ну і якщо говорити про, пане Петре, питання до вас стосовно того, пішли думки нині вже про те, що Зеленський допускає можливість повторного балотування, от таку інформацію озвучив перший заступник голови Офісу Президента пан Трофімов. Як вам здається, наскільки Зеленський показав, він тримається за своє крісло, чи і дотримується своїх передвиборчих тез про те, що він прийшов на один термін, він красти не буде, ну і стане, і приведе в політику людей нового покоління. Питаємо це також, розуміючи контекст отих 30 людей з його близького оточення, які попри обіцянки президента таки посідають важливі посади в державі. Насправді я з повагою ставлюся до тих політиків, які люблять владу і знають, що з нею робити. І передвиборну обіцянку Зеленського я більше пов'язую з тим, що він був новачком в політиці. І я не бачу в цьому якогось хихиства, тобто він дійсно, можливо, думав, що за один термін щось може зробити. Пан Снігирьов дуже слушно зауважив про те, що мають бути якісь плани. І мені здається, що про те, що Зеленський має чи може йти на другий термін, якраз має свідчити А – плани, беключові показники по його першому терміну. І це точно будуть не заяви Трофімова, Тимошенка, Кирила чи ще будь-кого іншого.
Я вчора в себе на Фейсбуку зробив конкретний такий перелік ключових параметрів, по яких можна буде і варто було би аналізувати всіх президентів, тому що інакше виходить певна вкусовщина, і вони досить чіткі. Це зростання реальних зарплат і пенсій, тобто не номінальних, коли у нас інфляція галопує, а реальне. Це підвищення капіталізації нерухомості, тому що ми розуміємо, якщо ціни на нерухомість, зокрема в столиці, будуть рости, особливо комерційно, значить економіка розвивається, сюди приходять інвестори. Це індекс культурних об'єктів, індекс культурного спадку, який розробив Український культурний фонд, тому що держава – це не лише про попоїсти, але й про власне культуру і культурний розвиток. Це зростання середнього віку життя чоловіків і жінок. Ну і, звісно, як показує наша практика, це те, щоб держава залишалася в тих кордонах, які є, щоб її територія не зменшувалася. Це теж дуже важливо, це теж свідчить про можливість відстоювати інтереси України на міжнародній арені. Пане Петре, ну і от ще на цю ж тему по показниках, так і по тому, коли ми і як зможемо оцінювати ефективність Зеленського. В принципі, все, що ви перелічили, це колективна робота, так? Не лише президента, але й його команди, це і уряду, і людей, яких він привів в уряд, і, власне, під купол парламенту, так? І от спостерігаємо такий парадокс, що якщо Порошенка, ну, вже, звісно, наприкінці його терміну, вважали умовно відповідальним за всі сфери, так, і через те рейтинг його дуже стрімко падав, то Зеленський, бачимо, навпаки, ані ці дрібні такі скандали, ну, ще не корупційні, так, не доведено корупційні, скажімо, якісь дрібні ситуації, та сама ситуація з Оманом, там якісь призначення не дуже вдалі, вони, як бачимо, ну, не дуже сильно впливають на його рейтинг. Це от така тенденція через те, що лише рік він на посаді, люди все ще дають йому такий простір для руху, чи все-таки це от від особистості може його залежить політично? На вашу думку? Ну, по тому, як вплинуло на рейтинг, я вже говорив, залежно від того, ми продаємо чи купуємо. Його рейтинг зараз виріс в порівнянні з результатом першого туру президентських виборів, але впав у порівнянні з піком, який був десь у серпні-вересні минулого року. Тому тут питання вже методології. Мені здається, що Зеленському зараз вдається показати, що він робить усе можливе, щоб система змінилася. І ми можемо по-різному ставитись до того, як голосує парламент і монобільшість, але будемо говорити відверто. Дійсно, Зеленський пообіцяв, що прийде багато людей, нових облич. Вони дійсно прийшли, і народ за це проголосував. Я, наприклад, скептик до такого підходу, тому що я все-таки вважаю, що політика – це досить елітарна справа. Але народ попросив, Зеленський зробив. За що боролись, на те й напоролись. Але бачимо, що замість цих нових облич деяких прийшли вже нові старі обличчя, так, на багато ключових які, посад. Які, наприклад? Ну, наприклад, ті самі так урядовці, бачимо ці перестановки які? В МОЗі. Я ну, пам'ятаю митниця, ж... пам'ятаю податкова, де Верланова на Любченка замінили. Пам'ятаємо Уманського Ємця. Ну, Ємець вже, наскільки я пам'ятаю, бита карта, все, його немає, він дезертирував на початку карантину. А так, навіть кріпкий хазяйственник Тігіпко, він не став прем'єром. Тобто, в даному випадку Зеленський намагається дистанціюватися від таких аж одіозних людей. І, на мою думку, це погано, тому що, на мою думку, тоді міністри і урядовці, вони не відіграють роль саме людей, які мають свій погляд на реформи і не мають політичної думки, це певні такі проксі-міністри. Але народу це подобається. І мені, наприклад, не подобається, що прем'єр-міністрів часто змінюються. Нашкодив, як котик його вигнали, як було з Гончаруком. Але народу це подобається, тому що, швидше за все, пересічний виборець як думає, ага, якщо я на роботі нашкодив і мене вигнали, значить начальник зробив все, що міг. Все, що міг. Тобто, в даному випадку, я би сказав, трошки таке зрозуміле слово, що Володимир Зеленський працює в культурному коді нації. І ми можемо по-різному ставитись до його здобутків як до продюсера, до його комедії, але він тут тонко відчував те, що народу потрібно, і його фільми, на відміну від багатьох фільмів, які вважаються інтелектуальними, заробляли гроші і, в принципі, для розвитку української культури, напевно, робили навіть більше, ніж якісь авторські фільми, тому що люди платили за них гривнею, і ці фільми показували, що українське кіно може бути цікавим. Так і є в політиці, і в цьому і є феномен Зеленського. Ну, а був і серіал «Свати». Серіал «Свати», до речі, це, здається, ще не єдиний серіал, який, ну і взагалі, все, що пов'язане зі «Сватами» і «Скаженим весіллям», це той продукт, який народ дивиться і за нього платить гривнею. Тобто, в даному випадку, ми можемо просто вирватися до того, що народ поганий, давайте інший народ. Мені теж «Скажене весілля» і «Свати» не дуже подобаються.
Я взагалі люблю італійську нову хвилю, але її часи, на жаль, пройшли років 30 тому, тому це так, естетське задоволення. Так, і пане Петре, давайте ще повернемося до ще однієї серйозної теми, з якої ми теж і починали. Все-таки про ситуацію з війною на Донбасі, конфлікт на Донбасі. От у тому фільмі «Рік Зеленського», так, який ми бачили десь в межах місяця тому, він заявив, що, пам'ятаємо його обіцянку, що я закінчив війну, мені потрібен рік на це, так він казав ще на початку всієї історії з президентством. А от нині сказав, що він очікує, що таки за свою каденцію він закінчить цю війну. І головний для нього показ зник це мінський процес, який ніби зрушив з місця, так все-таки щось там відбувається, але і бачимо багато критики мінського процесу, ті самі консультативна рада, так, спроби Єрмака реанімувати у якихось сумнівних форматах, підвищення рівня переговорів, так, у Мінську. На вашу думку, чи є перспектива такі того, що Мінськ, як Зеленський, його команда показує, це такий ключик до розв'язання конфлікту на Донбасі за каденцію Зеленського? Ну, дивіться, я би трошки розмежував Мінськ в цілому і ситуацію на Донбасі, і, власне, як поле, де президент Зеленський реалізовує певні свої там державотворчі бачення. Про що я говорю? По-перше, великою мірою потрібно пам'ятати, що ситуація на Донбасі дуже залежить від міжнародної кон'юнктури. Від того, як буде розвиватися війна між Китаєм і США, наскільки вони знайдуть порозуміння і чи бачитимуть США більшого союзника в Україні чи в Росії. По коронавірусу бачимо, що зараз дуже ці карти можуть змінитися. Тому будемо йти лише по фактах. Якщо ми подивимося соціологію рейтингу, про яку я згадував, яку я вчора дивився, то там, щоб не було цебятіни, там дуже чітко видно, що люди запам'ятали Зеленського як людину, яка фактично добилася звільнення ряду заручників. І в тому числі великою мірою це було, напевно, завдяки особистій харизмі Зеленського, тому як він намагався вибудувати це. І, власне, такі люди, як Сенцов, Кольченко, вони вийшли з в'язниці саме в часи Зеленського. І якщо ми подивимося по тій соціології, що є, то звільнення заручників – це однозначно його досягнення. Зеленський як продюсер, як людина, яка мислить візуальними образами, ще запустив ряд таких цікавих фішок. Наприклад, як на мене, то відкриття мосту у Станиці Луганській. Це певний такий символічний акт, який показував, що Україна готова до взаємодії. І дуже часто критикують Зеленського за мир, але давайте пригадувати, що в часи холодної війни, що Сполучені Штати Америки, що Радянський Союз, ніхто не говорив, що вони роблять мірову революцію чи хочуть зробити мировий капіталізм. Всі казали, що вони за мир. І як на мене, от якраз війни, справжні війни, виграються під гаслами визволення людей і миру. Власне, з такого, що ще не вистрілило, як на мене, це іномовлення в часи Зеленського. Я сам не був прихильником того, як закривали канал UATV, однак я сам туди часто ходив на ефір і бачив, що там досить така, ще з часів 90-х, база для зйомок, що не давала можливості робити класну картинку. Знову таки, якщо ми говоримо про іномовлення на окуповані території, то тут потрібно експериментувати. І ймовірно, що та концепція, яку зараз презентує Зеленський, може бути більш життєздатною. Просто побачимо вже по контенту, який буде. Тому що ми розуміємо, що до цих жителів потрібно говорити їх мовою, говорити про їх проблеми і говорити не людьми, яких вони ненавидять через ряд подій 14-16 року, а говорити через уста людей, яких вони сприймають як добрих, веселих тощо. Тобто тут це така фішка, яку ще рано давати оцінки. Ну і Зеленський фактично перезапустив переговори в нормандському форматі, які стояли на паузі. І так чи інакше, це передусім привертання уваги до України. З недоліків по Донбасу, мені здається, що в даному випадку потрібно більше уваги дивитися по тому, як розвивається оборонка. І писали в ЗМІ, що є там проблеми з витратою, з виплатами зарплат на підприємствах, які роблять паливо для ракет. Це однозначно мінус, це потрібно з'ясовувати. В ЗМІ закидувалася інформація про погіршення якості харчування для військових. Я тут не експерт, потрібно розібратися. Але варто сказати, що те, про що говорив Порошенко, що нібито Зеленського не будуть сприймати військові, на мою думку, є брехнею. Тому що Зеленський їздив у пункти розведення, безпосередньо спілкувався з військовими. Ну і бачимо такого гострого несприйняття нині, от, здається, немає. Пане Петре, дякуємо вам. Так. Спасибі за включення, дякую. Спасибі, що...
Дякую. Поділилися думками. Політтехнолог Петро Охотін вмикався наживо в ЕТР 4. Дякуємо ще раз вам. Не встигли, на жаль, попрощатися ми з Дмитром Снігирьовим, військовим та політичним експертом. Перервався зв'язок. Йому також дякуємо за включення. Ну і пропонуємо перемикатися. Дякуємо, спасибі. Ну і пропонуємо перемикатися на тему медицини, і там зріє великий скандал. Звільнити Максима Степанова. З такою вимогою до Володимира Зеленського звернулися громадські організації, які допомагають пацієнтам. За словами активістів, Міністерство охорони здоров'я досі не почало процесу закупівлі ліків у майже 40 напрямках. Водночас очільник відомства Степанов та його профільна заступниця Світлана Шаталова не підписують критично необхідних документів для старту закупівель та приховують інформацію про залишки препаратів. Загалом МОЗ має затвердити 8 документів, утім їх наразі не завізувало керівництво. Ці накази необхідні лише для старту закупівель. Сама процедура триває від 2 до 4 місяців. Крім того, потрібен час на постачання, а інколи і на виготовлення ліків. Важливо, що низку препаратів, які купує держава на центральному рівні, неможливо придбати в аптеках. Ну і крім того, уже у вересні не буде препаратів для дітей, хворих на онкологію, для дітей, яких народжують, які народжуються з дихальними розладами, а також для ВІЛ-позитивних людей. Але це лише вершина айсберга. Я думаю, там проблема набагато серйозніша, і всі пацієнти постраждають, особливо там пацієнти з хронічними захворюваннями, яким щодня потрібно приймати ліки. Звинуватили в брехні. Фракція «Голос» ініціює відставку міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Про це під час виступу в парламенті розповіла депутатка Олександра Устінова. Нині в Раді збирають підписи для відповідної постанови. За словами Устінової, МОЗ спершу купив костюми для медиків утричі дорожче, а тепер ще й не привозить їх. І додає, цим Степанов вчиняє масове вбивство лікарів. Давайте послухаємо пряму мову. Нам брешуть про дуже страшний злочин. Два дні тому міністр охорони здоров'я Максим Степанов, якого вже всі окрестили Максим Костюмов, нам в черговий раз збрехав. Ви всі почули, що до нас приїхали костюми і їх будуть розвозити по Україні по медикам. Так от, я вам хочу сказати, я вчора була на митниці. Не приїхали костюми. Замість 72 тисяч костюмів, які мали приїхати і захищати наших медиків, приїхало 29. Нам просто брешуть в обличчя в той час, коли в Україні кожного дня 100 медичних працівників інфікуються ковідом. Ну і зараз з нами на зв'язку президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів Віктор Сердюк. Пане Вікторе, доброго дня, вітаємо вас в етері 4-го. Вітаємо. Ну от, ми послухали виступ народної депутатки, говорили з представниками громадських організацій, які говорять про те, що вбачають підстави.